Я Дмитро Тузов, і ми зараз будемо говорити про документування злочинів російських окупаційних військ в Україні. З нами на зв'язку Станіслав Асєєв, український журналіст, письменник. А книжки Станіслава Асєєва виходять в тому числі і різними європейськими мовами. Я не помилюсь, якщо скажу англійською і німецькою. А Станіслав Асєєв також колишній в'язень донецької тюрми «Ізоляція». Ми з вами, шановні, знаємо, що це тюрма, яку організували окупанти, там на місці арт-об'єкту відомого. Станіславе, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Вітаю. І ми спочатку нагадаємо все ж таки нашим слухачам про саму ізоляцію. Які тортури там застосовувалися? Це для ліпшого розуміння того, що відбувається зараз в інших містах і населених пунктах України. Які тортури застосовували окупанти в ізоляції до людей, яких кидали, ну, власне, в цю створену ними в'язницю? Основний, так би мовити, засіб впливу – це електричний струм. Тобто 98% людей, які потрапляють до ізоляції, до речі, включно з жінками, проходять через катування електричним струмом. Людину привозять до ізоляції, спускають до підвалу. Як правило, там є спеціальні підвальні приміщення, колишнє бомбосховище колишнього заводу ізоляційних матеріалів, звідси власне назва. Так от, людину спускають до підвалу, роздягають до гола, прив'язують скотчем до металевого столу. Далі прикручують, якщо це чоловік, дроти до геніталій. І зверху ще можуть поливати водою, так би мовити, для контакту електроструму з тілом. І пускають електричну напругу від так званого тапіка. Тобто це польовий такий телефон, ще в радянських фільмах його можна побачити, така велика штука з спеціальною ручкою, яка виробляє електричний струм. До людини, відповідно, йде електричний струм від цього прибору. От, це найбільш розповсюджений засіб впливу і катувань в ізоляції, але він не єдиний, тому що катуваннями взагалі за міжнародними стандартами, наприклад, вважається цілодобове світло, яке горить в ізоляції, і його не можна вимикати навіть в день. Навіть якщо ви знаходитесь не в підвалі, в підвалі зрозуміла причина, а якщо ви в камерній системі, де, в принципі, є вікна, але вони зафарбовані білою фарбою, щоб нічого не можна було побачити ззовні, але навіть в день не можна його вимикати, це також засіб психологічного впливу. Також людей там забивають під нари, просто б'ють, заставляють лаяти як собак, тримати стіну, наприклад, коли людина розставляє широко руки, ноги і має так стояти годину, дві, три, п'ять, де був випадок, коли людина так простояла дві доби, падаючи час від часу, тому що при цьому ж не можна ще ні пити, ні їсти. Інколи ще дозволяють ходити до туалету, але все рівно кров приливає до ніг, і людина час від часу все рівно буде втрачати свідомість і падати. Коли це відбувається, охорона ізоляції заходила до камер, била цю людину і знову ставила її до стінки, бо там в кожній камері є відеокамери, відеонагляд, який також цілодобово відбувається. Тобто це цілий спектр воєнних злочинів, тортур, це такий конвеєр, який влаштували от дійсно на платформі колишньої культурної інституції. Так, ви знаєте, я сьогодні згадував гестапо, але навіщо згадувати гестапо? Є сучасніші назви, це Російська Федерація, це так звані ДНР і ЛНР. А за що карали ось так людей? За які провини в лапках? Ізоляція взагалі це інкубатор найбільш резонансних справ на дві так звані республіки, ці так звані ЛДНР. Тобто туди звозили людей, яких треба було приховати, і без яких треба приховати, я маю на увазі, від зовнішнього світу, не тільки від рідних, але й від адвокатів, від можливих журналістів, ОБСЄ, ООН і таке інше. І, по-друге, звичайно, які якимось чином заважали діючому режиму. Тобто це не тільки проукраїнські налаштовані люди, це і їхні власні бойовики, так зване ополчення, які мали там погони генералів, полковників, підполковників, і які якимось чином заважали вже діючій там владі, яка окупаційні, яка змінювалася. І загалом всіх звинувачували приблизно в одному і тому самому. Це шпигунство, це тероризм і це екстремізм, незалежно від того, які у вас погляди. І зізнання, катування електричним струмом використовували саме для того, щоб вибити зізнання, і людина підписала, що вона шпигун або терорист.
Тепер ми до того, що світ побачив, зокрема, на Київщині, і ви побачили, так? Це жорсткіше за те, що ви бачили в ізоляцію, чи це явище одного порядку? З одного боку, одного порядку, в якому сенсі? Тому, ну, по-перше, заходи ті самі методи використовують до, наприклад, чоловіків, тобто вони закатовані були, їх катували, можливо, не електричним, скоріш за все, навіть не електричним струмом, але до них застосовувалися жорстокі тортури, це безперечно. І, як я вже казав, в ізоляції електричний струм – це не єдине, що там застосовується до людей. З іншого боку, звичайно, в ізоляції я зіштовхнувся все ж таки з живими людьми. Тобто я маю на увазі тих, кого катували, потім заводили так напівживих, інколи заносили, але до камер, і вони потрохи відходили, ці опіки, електроопіки, вони загоювалися з часом, і потім над людиною вже починали знущатись не через електричний струм, а через інші тортури. Те, що я побачив в Бучі, ну, це звичайно масові вбивства жорстокі. Там були обгорілі, в тому числі ми знайшли обгоріли декілька чи 5 обгорілих тіл, включно з дитиною, яка була розірвана навпіл. Тобто я так розумію, що спочатку цих цивільних, скоріш за все, людей вбили, а потім, щоб приховати цей злочин, їх просто спалили. І, до речі, ми досі не знаємо, що це за люди, тому що опитування місцевих навколо цього згарища, так, де ми знайшли це місце, нічого не дало. Ніхто не каже, що тут мешкала якась сім'я з 5 людей, яких можна було хоча б ідентифікувати якось. Тобто ми не знаємо, що це. Ну і, звичайно, це такі колективні казні, так, масові саме страти, які в тому числі ми бачили, я маю на увазі захоронення людей під церквою, куди вже зносили тіла, в тому числі просто тих, кого вбили на вулицях, аби їх не їли собаки, їх просто хоча б якось хоронили на території цієї церкви. Тому тут, звичайно, це масове явище, і воно в якійсь мірі більш жорстоке по відношенню до людей. Станіславе, скажіть, це, можливо, таке дуже наївне питання, але ви намагались зрозуміти, в чому природа такого садизму? Звичайно, і, власне, я стосовно ізоляції написав книжку про це і присвятив окрему главу стосовно того, де вона так і зветься, хто ці люди, де я розглядаю питання, чи можна їх вважати психічно, ну, скажімо так, підсудними, так, от в цьому сенсі, і чи є паралельно з цим у них все ж таки якісь відхилення. В ізоляції, звичайно, що можна казати про класичних психопатів та садистів. Чому? Тому що ці люди цілодобово декілька років підряд катують людей. Це їхня робота, єдина, і більше вони нічого не роблять. Вони приходять додому і починають катувати або знущатись над людьми. І, звичайно, якщо ви нормальна в цьому сенсі людина, то ви відчуваєте емпатію до жертви. Ви не можете це робити цілодобово, не сходячи з розуму. А якщо вони це роблять роками, то це вказує на те, що вони психопати. Тобто люди, які не відчувають емпатії, не відчувають чужого болю. І в цьому сенсі, звичайно, вони не є нормальними, але вони абсолютно підсудні. Те, що ми побачили в Бучі, тут, ну, я навіть не знаю, як це коментувати, тому що тут все ж таки це масове явище, і я не розумію, як так сталося, що саме от така кількість людей була зібрана в одному місці, і це не тільки Буча, це Ірпінь, це інші містечка, в тому числі Київщина, які от вчиняли такі злочини. Тобто в ізоляції це було там, ну, 8, ну, 10 людей адміністрації, а тут їх сотні. Так, і ми маємо от такий результат. Тут, я думаю, що варто питати вже професійних психіатрів, навіть не психологів, а психіатрів про це явище. І я бачив інформацію про те, що Путін там якось нагородив саме ці підрозділи, які лютували в Бучі. Та це теж, мабуть, певний такий маркер, який він задає власному суспільству, як треба діяти по відношенню до українців. Да, так, безперечно, безперечно. Тут якраз чіткий раціональний розрахунок. Зараз правозахисники документують воєнні злочини, кожен по-різному їх трактує, хтось говорить, що це вияви геноциду, хтось говорить, що це злочини проти людяності, що це воєнні злочини, але все одно це тяжкі злочини, справді тяжкі. Що вам відомо про цю роботу правозахисників, чи включені ви до неї,
також це важливо для того, щоб Російська Федерація, як ініціатор цих злочинів, зрештою понесла покарання. І дуже важливо, щоб і конкретні персонажі також відповідали за те, що вони вчинили. Ну, коли ми зайшли в Бучу, а ми зайшли в складі, власне, не як правозахисники, а як тероборона, і побачили те, що там відбувається, і почали опитувати людей, то принаймні ота невеличка соціальна виборка, з якою ми поговорили, їх ще ніхто взагалі не опитував. Це просто звичайні люди були з вулиць, по яким ми проїжджалися, коли розшукували, власне, залишки і трупи. Цих людей на той час, а це був початок цього місяця, квітня, на той час ніхто не опитував. Ми почали, звичайно, попати цю сферу, щоб зрозуміти взагалі, яка робота робиться. Ну, звичайно, проводиться дійсно величезний обсяг роботи, але проблема в тому, що не займаються всі підряд і абсолютно хаотично. Тобто прокуратура, СБУ, правозахисники, міжнародні якісь організації, і немає загальної структурованої системи. Тобто, ну, щоб я, наприклад, рядовий мешканець України, відкрив інтернет, відкрив сайт і захотів побачити конкретний список злочинців, воєнних злочинців, які вчиняли звірства у Бучі, наприклад, так, чи в Ірпені. От я відкриваю цю категорію, і там просто список тих людей, які можуть бути дотичні до того, що там відбулось. Так, є окремі прізвища, а вони десь в інформнапалмі, наприклад, чи хтось там на миротворці встановив, чи в Генпрокуратурі. Але правоохоронні органи, по-перше, цим не діляться. Це я знаю ще по ситуації з ізоляцією. Від них неможливо взагалі нічого добитись в сенсі публічності. Скільки я не переконував цих людей, що сенс цієї інформації тільки в публічності, тільки щоб весь світ чув прізвища конкретних воєнних злочинців, ну, від Служби безпеки, наприклад, за всі ці роки взагалі по ізоляції жодної допомоги не було, поки ми все це не встановили з МВС. От. Тому питання в тому, щоб все це систематизувати, і був один якийсь спільний каталог цих воєнних злочинців, до якого в тому числі мали б доступи західні ЗМІ, тобто перекладена вся ця інформація англійською мовою. Цього наразі немає, і тому ми в цьому сенсі от вийшли з такою ініціативою, щоб якось об'єднати хоча б зусилля тих, хто зараз це робить, у щось одне спільне в якості результату, можливо, в якості якогось сайту по збіру цієї інформації. А я думаю, що я не помиляюсь. Ірина Венедіктова, генеральна прокурорка, говорила про те, що на ресурсах Офісу Генпрокуратури, ви згадували зараз про Генпрокуратуру, так? Так. Є можливість зареєструвати злочин, вчинений, свідком якого ви стали. Так? І це важливо, тому що, ну, ймовірно, навіть за такої великої кількості людей, які зараз документують і збирають ці докази, це ще не означає, що кожну людину опитають. Що вам відомо, цей механізм подачі, самостійної подачі доказів про вчинений злочин, він реально працює? Я дійсно чув про цю ініціативу Венедиктової. Взагалі вона казала, що, власне, нічого більше не потрібно, тому що є портал Генеральної прокуратури, і ви можете туди скидати всю цю інформацію. Але, повторюсь, навіть за наявності ефективного механізму, тобто якщо це дійсно можливо, я особисто це не перевіряв, не можу вам тут нічого підтвердити, результатом цього стає якась секретна папка, яка кладеться там під гриф секретно в прокуратурі чи СБУ, яка потім взагалі нікому не показується, і в кращому випадку через 3-4 роки передається кудись до міжнародних інституцій, потім ще 2-3 роки йдуть заочні суди, і в кращому випадку, знову ж таки, декілька кейсів заочно когось можуть осудити з тих, хто буде там мешкати в Ханты-Мансийську чи в Саратові. Тобто на цих людей це взагалі ніяк не вплине. Ну, це з огляду, знову ж таки, на досвід ізоляції, от як було по ізоляції. Я думаю, що приблизно так само буде і по всім цим злочинам, тому що, ну, державний механізм, він, на жаль, не змінюється. А що з вашою ініціативою? Ви запропонували сконсолідувати зусилля. Чи розвивається ця пропозиція? Ну, ми, власне, тільки вчора на це вийшли, але наша, ну, скажімо так, моя пропозиція, тому що вона, наша пропозиція розбита на дві частини. Перше – це збір інформації, до якого долучені журналісти, правозахисники, активісти, і до якої, власне, я безпосередньо також залучений. А друга ініціатива сугубо, так мовити, моя, її далеко не всі поділяють, це створення фонду пошуку воєнних злочинців. Тобто, в чому сенс цієї ініціативи? Я кажу, що немає сенсу просто
задокументувати ці злочини. Бо відбудеться рівно те, про що я сказав. Через 5-6 років, в кращому випадку, декілька заочних вироків, і ніхто не буде ні про що відповідати. Тому нам треба систематизувати цю інформацію, але коли ми отримаємо, ідентифікуємо конкретних злочинців, під кожним прізвищем створити фонд, створити сайт і помістити їх туди, на цей сайт. Під кожним прізвищем відкрити фінансовий рахунок, і який зможе поповнювати будь-яка людина чи юридична особа, як за межами України, так, власне, і всередині України. І сума, яка буде акумулюватись на цьому рахунку, буде виплачена державою Україна людині, яка виконає дві умови. Або передасть безпосередньо цього злочинця державі Україна, що навряд чи, але ми маємо все ж таки, скажімо так, ця можливість, ця опція взагалі має бути. Тобто вона має бути не в теорії, а конкретно проплачена державою і небайдужими громадянами, щоб була якась ініціатива з того боку. Або передасть інформацію, яка допоможе встановити справедливість та притягнути цього злочинця до відповідальності. В тому числі це стосується інформації про смерть. Тобто, якщо людини вже немає на цьому світі, нам байдуже, насправді, в даному випадку буде, як вона померла, збив автомобіль, ковід, хтось вбив, нам в даному випадку це не важливо. Але якщо ми отримаємо достовірну інформацію, яку можна буде верифікувати, також має держава сплатити за це гроші. Тому що інакше ніякої ініціативи по покаранню цих людей просто не буде. Будуть просто заочні вироки. Ви знаєте, я думаю, що доречно, оскільки ми ж розвиваємо зараз ініціативу, доречно додати третій пункт – це нейтралізація воєнного злочинця будь-якими способами. Ви не уявляєте, наскільки навіть по першим двом пунктам є питань з точки зору юридичної площини у міжнародних організацій і навіть у державі. Наскільки це відлякує їх. І якщо казати от третій пункт прямими словами, так, то на це ніхто не піде взагалі. Тобто це буде якийсь приватний фонд, а це не має бути приватний фонд Асєєва, Іванова, Петрова, це має бути все ж таки під егідою держави йти. І власне, навіть Захід, це, розумієте, вбивство навіть воєнних злочинців, це все ж таки буде вбивство. Отак це сприймається міжнародним законодавством. З моральної точки зору ми будемо абсолютно праві, але з юридичної нас, ви розумієте, як Росія сама поверне цю ініціативу. Тому тут навіть по першим двом ми зараз ведемо консультації з юристами-міжнародниками, щоб хоча б якось залучити державу. Наприклад, сьогодні я зустрічався заступником міністра юстиції і, власне, переконував їх, щоб вони також долучились до цього, якщо вже не Міноборона, то хоча б Міністерство юстиції. Так, але є українське законодавство, нещодавно прийнятий закон, який передбачає зняття відповідальності за заходи, передбачені на захист своєї країни, так, правда? Я думав про цей момент, який ви зараз озвучили, про те, що, вибачте, плювати цим воєнним злочинцям, коли там через кілька років в Ханты-Мансийську чи в Улан-Удэ, а от ті ребята, які попрацювали, які вбивали наших людей в Київській області, там були цілі підрозділи з того ж самого Улан-Удэ, це правда. Але військова логіка наступна, що от ці ребята, вони потрапляють в полон. І якщо вони будуть в цій базі даних, то зрозуміло, що вони вже будуть там фігурувати як воєнні злочинці. Тому я думаю, що це справді дуже важливо. Як і важливо, щоб світ все це побачив. На вашу думку, у вас є досвід, ви презентували свої книги, в яких також йдеться про злочини над людяності, злочини проти людяності. Як світ відреагував на те, що відкрилося? Світ відреагував значно потужніше, я б так сказав, ніж на те, про що розповідав я в ізоляції, про ізоляцію, маючи на увазі. Тому що коли я розповідав про ізоляцію, а я 2 роки розповідав і їздив по Європі, і в тому числі по Штатам, все ж таки це більше стосується Європи, Франції, Німеччини, то там це сприймали скептично і казали, кому ви розповідаєте про концтабір німцям, так? Ви російський концтабір розповідаєте, це десь перебільшення, десь неможливо, щоб таке було. А тепер, коли відбулось те, що відбулось на Київщині, ізоляція, власне, складається абсолютно в цю логіку і вже навіть не так жахливо виглядає на фоні тих звірств, які відбулись в Бучі. І це ж ми ще не бачили Маріуполь. Ви ж розумієте, що в Маріуполі треба помножувати Бучу на 5, а то і на 10.
І тут я думаю, що вже власне ні у кого не виникає якихось сумнівів про те, що Росія це держава, яка дійсно знищує українців як націю, причому всіх підряд, незалежно від того, якою мовою ти розмовляєш, до якої церкви ти ходиш. Сам факт того, що ти українець і живеш в Україні, вони бомблять Святогірську лавру, це Московський патріархат. Вони вбивають російськомовних, в тому числі там в тому ж Маріуполі. Тобто їм не важливий цей факт, і вони дійсно здійснюють геноцид, особливо жорстокими методами, засобами. Тому мені в цьому сенсі про ізоляцію зараз взагалі стало значно легше доносити інформацію до тих же самих німців, наприклад. І це важливе значення має для того, щоб західні політики все це власними очима побачили. Ви знаєте, ми обговорювали щойно реакцію Урсули фон дер Ляєн, яка побачила це все на власні очі. Це змінює не лише сприйняття там окремою людиною, це може змінити загалом напрямок політики, в тому числі і такого великого об'єднання, як Європейський Союз. До прикладу, що вам відомо про роботу міжнародних експертів? Це дуже важливо, тому що Україна відкрила всі можливості, так, коли відкрилися ці факти масових поховань, мордувань людей, тортур і все таке інше. А Україна звернулася, будь ласка, хай експерти приїжджають, а роблять всі потрібні експертизи для того, щоб взагалі жодних сумнівів про те, хто це скоїв і коли це сталося, ні у кого не було. Чи відомо вам, як працюють міжнародні експерти? От тут величезне питання, тому що, наприклад, знову ж таки, я їх на початку квітня, коли тільки-тільки відкрили доступ до Бучі і запрошували дійсно всіх, саме експертів я не бачив. Там була маса міжнародних західних журналістів, але саме от якихось професійних експертів на той час конкретно я не бачив. І тут велике питання, щоб дійсно встановити, про що ми зараз будемо говорити і на що будемо наполягати, встановити перш за все конкретний час перебування росіян на території, де скоювалися воєнні злочини, бо вони ж кажуть, що це робили не ми, це робили вже українці, коли ми звідти вийшли. Тобто дуже важливо встановити саме час загибелі цих людей, потім конкретні підрозділи і потім конкретні прізвища в цих підрозділах. От в цьому сенсі я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи якісь міжнародні організації працюють саме над цим, тому що людей вже ексгумують і їх захоронюють. Їх хоронять масово, я маю на увазі не в загальних могилах, так масових, а вже просто поодинокі могили, але навіть там фото в Ірпіні, от нещодавно, яке там через соцмережі поширювалося, там вже сотні захоронених, і я не знаю, чи взагалі з ними, от тілами, я маю на увазі, працювали якісь міжнародні, встигли попрацювати якісь міжнародні інституції. Але це справді, це дуже важливо. Ми з вами чуємо інформацію від лідерів країн, що їхні представники працюють. Я сподіваюся, що справді так і відбувається. І це потрібно робити буквально зараз, коли відбувається ексгумація тіл. Станіславе, вибачте, будь ласка, я навіть не знаю, чи доречно на тлі того, про що ми говоримо, страшних речей, правда, страшних речей, які повернулися такою тінню жахливою з минулого, коли людей вбивали в Європі. Чи доречно взагалі зараз говорити про розміри мародерства? Тому що з одного боку є вбивства людей, а є просто банальне мародерство, коли людей позбавляли там їхньої власності і займалися там централізованою крадіжкою їхнього майна. А що вам відомо про масштаби цього? Якщо ми говоримо про Київську область. Ні, дуже доречно, не дивлячись на те, що це дійсно не порівняти з масовими вбивствами, але ж питання в тому, що навіть на самих росіян це впливає більше, оці вивезені унітази, ніж те, що зробили вони в Бучі, тому що про Бучу їм Путін, Лавров і всі інші з телебачення розповідають, що це все фейк, або підстава британської розвідки, або це взагалі не зрозуміло, що за трупи. Але коли фотографують і, власне, навіть не фотографують, а відео з поштових відділень у Білорусі, де солдати російської армії масово відправляють туди
агресії Російської Федерації якісь, ну, просто речі, які для нас, для українців, абсолютно є банальними і примітивними, там міксери якісь чи навіть унітази ті ж самі. Оце б'є по репутації того, що таке російський солдат, так як я вони це виставляю, що це освободитель, це якийсь герой, який приїхав там когось звільнив, а він тягне просто унітаз. Ну, вибачте, звичайно, це дуже важливо, знову ж таки, в інформаційному плані. І зараз, до речі, біля посольств багатьох російських посольств багатьох країнах Заходу проходить акція, куди українці, та й не тільки українці, а взагалі небайдужі люди, приносять от весь просто, вибачте, хлам, так, який є в домі. І це теж демонструє європейцям, про що йдеться. Про те, що оце, насправді, є справжнє обличчя російської армії. Знаєте, я навіть зараз подумав, навіщо їм унітази? Там такі ребята приїхали, що вони унітаз, можливо, вперше в житті в своєму побачили. А я би так жартував би, якби ситуація не була такою трагічною. Тому що вони не лише унітази крали, вони тут масово людей вбивали. І це має бути покарано. Станіслав Асєєв з нами був, український журналіст, письменник і колишній в'язень донецької тюрми «Ізоляція». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.